Привіт! Каннський міжнародний кінофестиваль добігає завершення. Частина критиків жаліються на слабку програму, взагалі не поділяє їхні враження. Насправді це один з найкращих фестивалів, на яких я був. І мова не тільки про каннські програми, але й про інші світові фестивалі. І в програмі цього фестивалю була показана стрічка, про яку, я впевнений, ви, по-перше, ще почуєте. Схрещені пальці на те, що ви почуєте про неї через те, що їй дадуть золоту пальмову гілку. Шанси невеликі, але я впевнений, що коли ви про цю стрічку почуєте, ви почуєте відгуки, які як мінімум вас здивують, скоріш за все, мотивують до перегляду, а після цього перегляду ви будете довго її обговорювати. Звісно, коли вже зможете говорити. Тому що в фільмі режисерки Джулії Ді Корно «Титан» ви побачите щось, до чого ви не готові. Моя особиста реакція, хоча я дивився багато неконвенційного, багато жорсткого кіно, першою реакцією було «такого я ще не бачив». Якого я ще не бачив? Отож, це історія дівчини, яка у дитинстві потрапляє в автомобільну катастрофу. Через цю автомобільну катастрофу у неї металева пластина у черепі, а через неміцні і неблизькі стосунки з батьками певна соціальна дистанційованість. Власне, це важливо зазначити з самого початку. Це не просто сцена автомобільної катастрофи, як, знаєте, такий візуальний ефект або така подія характерна для динамічного, це безумовно динамічний фільм, для динамічного і стресового кінематографу. А головна героїня, власне, намагається привернути увагу свого батька, їдучи з ним у машині. І за коротку сцену, яка триває близько 2 хвилин, ми бачимо, що батько її ігнорує, і, здається, ігнорує вже звично. І дитина спочатку щось собі мугикає, батько робить музику гучніше, вона починає тицяти його в сидіння ногами ззаду, і він кричить на неї. Потім вона відстібує пасок безпеки, щоб хоч якось привернути увагу, і починає дивитися у вікно заднього виду, він відволікається від водіння, і тому стається ця катастрофа. Таке детальне викладення важливе, тому що багато мотивів стрічки Джулії Ді Корно, вони зазначені такими точковими, але дуже точними, дуже вивіреними входженнями. Ми знаємо про її неміцні стосунки із батьком і неміцні родинні стосунки, і це цілком пояснює її такий дещо соціопатичний стан. Оскільки наступного разу, після оцього епізоду, який я вам переповів, ми зустрічаємо дівчину вже дорослою, ми дізнаємося, що вона стала серійною вбивцею. Причому такою, як би це сказати, ви не очікуєте саме таку серійну вбивцю побачити на екрані. Тобто вона не ходить з ножем по темним під'їздам. Там трошечки інакша історія, але я це вже лишу для вашого самостійного ознайомлення і перегляду. А крім того, вона має сексуальний потяг до автомобілів. І в якийсь момент, аби ви не думали, що це якась абстрактна метафора, вона вагітніє від автомобіля. А уявити це доволі складно, впевнений. Але важливо розуміти, що це не просто такий собі треш, оскільки у фільмі є доволі чітка історія. І за перебігом подій сімейна історія, вона є не менш важливою, аніж от всі ті неконвенційні елементи, які я зараз перерахував. Наприклад, героїня, зрештою, позбувшись своїх батьків, у який спосіб, побачите самі. Добре, я розповім, вона спалює їх живцем. І це стає такою собі, знаєте, актом помсти за емоційну холодність. Це насправді доволі розповсюджений мотив для сучасного кінематографа, коли емоційна відстороненість, дистанція, на якій тримають людину, вона стає, сприймається героями фільму. І, звісно, це така собі метафора від режисерів, метафора від авторів стрічки, стрічок від конкретної режисерки, наприклад, того, що емоційна шкода, яка завдає
здається близькими людьми, є аж ні трохи не кращою, аніж, наприклад, фізичний збиток. І позбувшись своїх батьків, зрештою героїня знаходить так званого названого батька. Це літній рятівник, який нещодавно втратив сина, і він впевнений, що головна героїня є його сином. Жодних причин у нього немає, але, здається, він не дуже стабільному емоційному і психічному стані. І оця історія прийняття, а прийняття тут є дуже важливим, оскільки головна героїня не підпускає до себе взагалі близько людей. Вона не здатна до фізичної близькості, вона взагалі не контактує з довколишнім середовищем, вона практично не говорить. Але оцей контакт, який утворюється у неї з її названим батьком, він стає дуже важливим для розвитку героїні, для розвитку цього образу. І, власне, чому я кажу, що це кіно важливе? Тому що глобальна важлива тема тут, вкотре повторив слово «важлива», перепрошую, але тут все, знаєте, таке підкреслено червоними лініями. Це тема і прийняття себе, це тема прийняття власного тіла. Оскільки, звісно, її тіло трансформується під час вагітності, ще й такої нетипової вагітності, як я проговорив на початку. Але, зрештою, навіть такою вона приймає себе, зрештою, такою її приймає її названий батько. І насправді ця тематика є і актуальною, і доволі болісною, оскільки тема прийняття тілесності, вона актуальна і для жінок, і для чоловіків. І про це значно більше зараз почали говорити у медіа, у серйозних дослідженнях, у соціальних мережах, тощо, тощо. Насправді, я ціную цю історію не за те, як там подані ті чи інші жорсткі елементи, не за насилля, якого у фільмі багато, і, чесно кажучи, часом дивитися його нестерпно. Як я вже казав, я бачив доволі багато жорстких фільмів, але я кілька разів просто закривав очі, відвертався від екрану. Тим не менш, користуючись усіма цими прийомами, Джулія Дюкорно розповідає історію знаходження себе, знаходження свого «я», так би мовити, власної ідентичності. І те, яким способом вона це робить, ніби як робить фільм і помітнішим, і більше привертає увагу найширшої аудиторії, тому що, крім іншого, це збіса красиве кіно. В ньому багато саундтреку, в ньому багато неонового світла. В ньому є чудова і промовиста сцена, де героїня, яка маскується під чоловіка, знаходячись серед команди рятівників, яку, власне, очолює її названий батько, виявляється витягнутою на вечірці на дах пожежної машини, де від неї, або ж як вони сприймають, як сприймає оця маскулінна аудиторія, від нього очікують танцю. Героїні чудова пластика, і ми на початку бачимо багато сцен її танцю, і тут вона ніби як приймає рішення не маскуватися під середовище, бути вірною своєму «я», і цей танець стає дуже неочікуваним елементом для тих, хто зібрався довкола неї, для її, так би мовити, колег-рятівників. Але це важливий момент, де за законом кіно «показуй, а не розповідай», ми бачимо, як героїня знаходить примирення із самою собою. Насправді, це кіно, за яке ми і будемо цінувати Каннський кінофестиваль цього року. І такі фільми не форматні, не конвенційні, але ті, які здіймають дуже важливі теми, саме за це ми і любимо світові кінофестивалі. Отож, це абсолютно чудове входження до програми основного конкурсу. Я дуже сподіваюся, що цей фільм матиме змогу побачити українські глядачі. І дивіться його з широко відкритими очима та розумом, готовим до прийняття незнайомого, нетипового. І будьте готові отримати кінематографічний досвід, якого у вас іще не було. Ми все ще на Каннському міжнародному кінофестивалі, де відбулася прем'єра фільму «Герой» іранського режисера Асгара Фархаді. Головний герой стрічки Рахім знаходиться у скрутному становищі. Власне, він знаходиться у в'язниці, куди потрапив за борги. На 2 дні Рахіма випускають з в'язниці на волю, і він хоче за цей час покращити своє становище, розплатитися з боргами і з в'язниці вийти. На волі на Рахіма чекає дівчина, але свої стосунки вони приховують, оскільки для Ірану такий позашлюбний зв'язок не є прийнятним.
Отже, дівчина Рахіма знаходить сумку повну золотих монет, і Рахім хоче продати ці монети, розплатитися з боргами і повернутися до звичного життя. Але його починає мучити совість, і він вирішує все ж, незважаючи на своє становище, повернути сумку власникові. У цей час тюремна адміністрація занепокоєна випадком, який стався не так вже давно, це трагічна смерть одного з ув'язнених, який наклав на себе руки. І аби виправити власну репутацію, вони вирішують скористатися історією Рахіма і зробити з нього такого собі зразкового в'язня, отримати публічну підтримку, від чого Рахім не відмовляється, оскільки для нього це є таким одним з додаткових шансів на вирішення своєї ситуації. Що відбувається далі, думаю, вам доведеться дізнатися самостійно, аби я не заспойлерив усю стрічку. Скажу лише одне, цитуючи західну рецензію, жодна добра справа не лишається непокараною. На Каннському кінофестивалі нам посміхнуло щастя, нам вдалося поговорити про стрічку «Герой» з її режисером, іранським режисером Асгаром Фархаді. Містере Фархаді, в центрі фільму «Герой», а також інших ваших робіт, звичайна людина у важких соціальних умовах. Ця ідея близька до європейської літературної традиції, а також до української літературної традиції, як, наприклад, до творчості Миколи Гоголя. Що ці так звані історії маленьких людей означають особисто для вас, як для автора? Думаю, що я прагну показати у цих персонажах те, що вони зовні звичайні, прості. У їхньому житті немає складнощів, властивих іншим типам людей. Але в той же час, якщо ви уважно придивитесь до них, якщо будете спостерігати зсередини за їхніми клопотами і способом життя, ви побачите, що вони мають свої складнощі. Думаю, що сьогодні переважна більшість людства проживає таке життя. Тому мені цікавіше спостерігати за ними, ніж за деякими конкретними людьми. Але ви маєте рацію. Література частіше зосереджена на персонажах такого типу. Кіно давно цікавиться особистостями з надзвичайними здібностями, фізичними чи інтелектуальними, людьми, здатними вирішити проблеми решти людства. Лише після фільмів італійського неореалізму звичайні люди стали головними героями історій. Кіно частіше шукало виняткових людей, тоді як література, якщо взяти, наприклад, і російську літературу, театр, Чехова та багато інших авторів, цікавилися простими людьми. Ніколи не чули про Асгара Фархаді? Тоді маленький лікнеп. Це один з найтитулованіших режисерів світу. Власне, він один з небагатьох, хто отримував Оскар за найкращий фільм іноземною мовою двічі за кар'єру. А у 2012 році видання «Тайм» назвало його одним з найвпливовіших людей світу. Крім того, в активі Асгара Фархаді перемога на Берлінському кінофестивалі та кілька каннських призів. Отож, цей фільм очікується як одна з найвпливовіших стрічок цьогорічних Канн. Більшість ваших фільмів, створених на іранському матеріалі, розповідають про соціальний тиск і змушують глядачів почуватись незручно в атмосфері відсутності приватного життя. Насправді, як на мене, приватність та втручання в особисті рішення і фальшива демонстрація власної доброти – це головні теми фільму «Герой». Чи правильно вважати вашу історію універсальною, а не лише притаманною іранському народові? Гадаю, що ці два терміни – локальний та універсальний – не суперечать один одному. Я думаю, що локальна історія, яка добре розказана, автоматично стає універсальною. Це не означає, що люди з інших країн або інших верств суспільства, які переглядали фільм, неодмінно пройшли через те, що переживає герой, або жили так само, як і сам герой. Але є достатньо спільних моментів для глядача, за допомогою яких він може відчути зв'язок з цією історією. Ідентифікувати себе в ній, побачити себе в ній. Тож це для мене те, що робить потенційно локальну історію універсальною. Отож, як ви вже знаєте з нашої розмови з Асгаром Фархаді, одним з головних мотивів героя є, по-перше, образ так званої маленької людини, по-друге, тиск, яку на неї здійснюють близькі, рідні, друзі, родичі і просто небайдужі. Але до цього переліку додається ще й інтернет –
відсутні соціальні мережі, відсутні конкретні назви соціальних мереж, але є оце тривожне відчуття невидимої присутності того, що, власне, будуть думати люди, для яких ця історія опублікована поза контекстом і які будуть дуже швидко міняти свої вподобання. Насправді, така собі відсутність приватності є традиційною для стрічок Асгара Фархаді, і це робить історію актуальною не тільки для іранського простору, але й для всього світового загалу. Ви показуєте іранське суспільство як досить традиціоналістське і часом навіть жорстоке. Чи так це сьогодні? І чи відчуваєте ви, що відбудуться якісь зміни у вирішенні проблем з правами людини? Якщо в історіях цього фільму чи інших стрічок є напруга або жорстокість, це говорить щось лише про ту історію, яка розповідається. Це нічого не говорить про суспільство загалом чи країну в цілому. Насправді неправильно думати, що один фільм дає нам загальне уявлення про весь народ. Іранців 80 мільйонів, і це дуже розмаїте суспільство, яке не можна звести до одного зображення в одному фільмі. Це так, мов би я переглянув фільм, у якому люди вбивають одне одного у Нью-Йорку, і вже думав, що в Нью-Йорку вночі всі вбивають одне одного. Вирішив, що це так усюди у США. А це лише один фільм. Це не вся країна. Читав рецензію видані Variety з висновком, що ваш фільм більше звертається до свідомості, аніж до серця. Уявімо, що у вас є лише один варіант. Що б ви обрали в такому випадку? Залучити аудиторію інтелектуально або ж емоційно? Я неодмінно обрав би емоційне залучення, бо гадаю, коли ви хочете правильно мислити, ви перш за все повинні визначитися з емоціями, з тим, як ви сприймаєте і що відчуваєте при перегляді кінострічки. Дуже дякую за нашу розмову і за ваш чудовий фільм. Дякую. Певен, що коли ми говоримо про Каннський міжнародний кінофестиваль, ви уявляєте собі червоні доріжки, прем'єри з зірками, вечірки з ними ж. І, звісно, все це присутнє. Але, зазвичай, не для преси. А прес-покази проходять на окремих локаціях, і на ній, на відміну від прем'єр, не присутні, зазвичай, члени знімальної групи та автори фільму. Але мені пощастило бути на саме прем'єрному показі фільму Асгара Фархаді «Герой». І, скажу чесно, я вражений тим прийомом, який отримав іранський режисер від каннської публіки. Власне, 5-хвилинну стоячу овацію Фархаді отримав ще до того, як глядачі переглянули його фільм. А по перегляді реакція була іще захопливішою. Насправді для мене є це не обов'язковим, але додатковим маркером розуміння того, наскільки Фархаді є визначним і для Каннського кінофестивалю, і для світового кіно. Отож, вам лишилося переглянути стрічку «Герой» режисера Асгара Фархаді. Чекаємо на її прем'єру в Україні. Сподіваюсь, вона не забариться.